На мій погляд, чим більше Україна буде мати різних творчих імпрес, різних творчих зустрічей, споткань з різними країнами, тим краще, тим більше буде звучати діалог з різними культурами, з різними країнами, на які ми відкриті. І ніхто не сподівався, що фестиваль «Мельпомена Таврії», він, я пам'ятаю, там музичний був фестиваль, як він називався? Так, так, так. Як він називався? Теж «Мельпомена». Краще музичні прем'єри, так. Да. А прем'єра називався? Так, так, так. Ні, він якось Таврій теж називався. Так дивно те, що наш фестиваль, він почав рости і рости по вертикалі, рости в смислі професіоналізму, в смислі цікавих театральних відкриттів, театральних колективів, акторських робіт, режисерських робіт. І він дуже гарно розрісся по горизонталі, тому що він під себе, якби мапа театральна зараз Херсонського фестивалю, всеукраїнського фестивалю, міжнародного фестивалю, він надзвичай, вона надзвичайно широка. І коли ми їздили, от, ну, можете уявити, що Олександр Андрійович запропонував зробити виставу значить, в його театрі. І ця вистава почала їздити, почала з вашої доброї руки, розумієте? Я вам дуже вдячна, пане Олександре, вдячна за те, що ви неспокійна людина, за те, що ви весь час якби в дорозі, і не просто в дорозі, а в дорозі пізнання різних театрів, різних національностей, різних творчих особистостей. Я бажаю вам надалі, дай Боже, всього самого доброго. Спасибі.